Велике вам спасибі всім глядачам, хто підтримував нас. Сьогодні була шалена підтримка, мабуть, саме завдяки цій підтримці всім батькам, які в нас присутні, тут все сімейство. Всім друзям, які підтримували, друзям. Було дуже приємно. Дуже дякуємо, це в першу чергу. І ми танцювали для вас всіх. І, ну, і я танцював для Лілі, я надіюсь, Лілі для мене. Для тебе. І у нас все вийшло. Так, насправді ми дуже раді, хочемо подякувати дуже всім присутнім глядачам, тому що саме завдяки їх підтримці було так, з такою насолодою можна було станцювати. І ми насправді неочікувано дуже задоволені, дуже-дуже раді результату. Ми не очікували, що ми переможемо. Абсолютно. Тому хоча що... ми, в принципі, про результати сильно не думали, тому що це був насправді наш дебют, ми до нього готувалися як морально, так і лише фізично. Лише місяць. Да, ми фактично, так, щоб чесно кажучи, як танцюємо, то насправді місяць, і це в нас якби дуже хороший перший крок, нам сподобалось. Так, сподіваємося, далі буде ще краще. Да. Які дальніші плани ближайші? Ну що ж, я наскільки розумію, зараз буде наступного місяця проводиться чемпіонат світу. Ми надіємося, що ну, по результатах ми маємо попасти на нього. І крім того, Україну там, у Москві. Да, в Москві, да? Так. І далі, звісно, Блекпульський фестиваль. І ну, будемо там представляти нашу неньку, показувати гарні результати. Надіємося на це. Такі в Блекпулі ми вас увидимо. Обов'язково. Ви з нами будете на Блекпулі, так? Будемо танцювати. Ми будемо танцювати Rising Stars і будемо танцювати основну категорію професіоналів. Окей, ребята, вам удачі. Ще є пару слов? Пару слів? Я не знаю. Тільки слова щасливий. Ще раз, дякую. Дуже, дуже дякуємо нашому організатору, нашому рідному університету фізкультури, в якому проводили змагання, Ігорю Михайловичу Сроновичу, за те, що провів чудовий турнір. Ну, як завжди, на висоті. Я думаю, що з кожним роком буде покращуватися все, і турніри, і наше танцювання, і, звісно, наші світові, ми надіємося. Досягнення наші, нашої дай, країни. Дай, Господи Боже, на допомоги. Будемо робити все для того, щоб Україна достойно виглядала за кордоном. Да. Вам удачі. Знаєте що? Дякую, Лілі. Дякую, Ігоре. Супер.